Можливість займатися фізкультурою, спортом, виростати здоровими, нормальними людьми. Можете на мене покладатися. Дякую. Я вам дякую, що ви прийшли. І прошу, підтримуйте мене, а я буду підтримувати вас. До зустрічі, люди добрі. Роздасте людям. Щасливо, дякую, що прийшли. Дякую. Все, щасливо. А вон тітушка стоїть, який нас тут біли, організовував побої. Тут мали шабіка. Фотографіруйте його. Фотографіруйте його, пожалуйста. Дякую, до зустрічі. Дай вам покажу. Шановні вінничани, до зустрічі. Там іди, Петрусь. Іди сюди, куди спрятувати. Розказуй, що ти хочеш. Так, як ти хочеш? Це тітушка? Так. Самый главный, самый первый.